Так, відео давно не виходило, це сумно, звісно. Виправлюсь, обіцяю. Зараз, якщо в мене вийде швиденько, бо батарейка слабіє, хочу подякувати тим людям, які дають мені можливість відчувати, що я щось роблю і це коштує якихось грошей. Так от, відразу хочу подякувати Світлані Миколаївні. Світлана Миколаївна, дякую вам за ваші 100 гривень, це дуже приємно. Далі, хочу подякувати Анатолію Павловичу, друже, дякую, ваші 50 гривень стали мені в нагоді, дякую щиро. Далі, хочу особливо подякувати тій людині, яка 6 вересня у 8 годин ранку пішла в банкомат і не пошкодувала перерахувати мені 200 гривень на мій рахунок. Щиро вдячний, друже, але, на жаль, немає ні прізвища, ні імені. І також хочу подякувати особливу подяку тій людині, також називаю лише ім'я і по батькові, який перерахував мені 489 гривень. Чому така сума, я не знаю. Василь Григорович, щиро вдячний, друже. Ну, обіцяю, найближчим часом зніму відео про навколишні села. В мене є достатньо непоганий матеріал про те, як люди їздять і які цікаві речі відбуваються з ними. По цьому маршруту Погарщина, Грабщина, Ягонівка, Андріївка. Мені особисто цікаво побувати в тих місцях, тому якщо вам також цікаво, найближчим часом я публікую таке відео. Друзі, дякую за допомогу.